Розповсюдження ВІЛ-інфекції у нашому місті набуває загрозливих масштабів. Ежемесячно у нас свіжі, так скажемо, первично виявлених, виходить 5-6 чоловік. Тобто з кожним приїздом БІКСа з відповідями з Луганська вперше виявлених виходить 3-4 чоловіка. Географія проживання цих людей у Красному Лучі зовсім не компактна, а розкидана по всій території. Уже у нас в кожному районі міста, в маленькому, великому поселку, везде є ВІЧ-інфіцірований. И поэтому эта проблема может касаться любого человека. Нельзя от нее отворачиваться, и эта проблема остается и возникает, и возрастает все больше и больше. Якщо ще кілька років тому жертвами ВІЛ-інфекції в основному були наркомани, то нині її передають здебільшого статевим шляхом. Хоча значна частина винуватців все ж наркозалежні. Чаще всего идут между теми нашими наркоманами, потребителями инъекционных наркотиков, которые были, это вторые браки, третьи браки. И некоторые люди не знают о своем статусе или о нем не говорят. Поэтому проблема растет все больше и больше. Сергію 27 років. Це зараз він має привабливий вигляд. Два роки тому він був наркоманом, який дістався з самого дна життя. І якби не рідні, його б уже не було. А починалося все жартома і доведенням власного «я». Мене взяли, як говориться, в народі на слабо. Я, щоб бути як всі, мені предложили, і я не змог відмовитися. Щоб не виглядати білою вороною. Просто компания была такая, ребята были гораздо старше, и все уже употребляли наркотики. И когда меня спросили, употреблял ли я ответил «да». «Будешь – буду». Тоді йому було 18. З наркотиками хлопець почувався більш значимим і впевненим. Они придают уверенности. За наркотиками можно спрятаться от всякого рода проблем. И естественно, они приносят само состояние эйфории, чувство так называемого кайфа. Проще общаться с людьми, проще решать какие-то проблемы. И я же говорю, само чувство удовлетворения от принятия наркотиков. Тоді хлопець не боявся захворіти на небезпечні недуги. Він був упевнений, що він не такий, як усі. Я скажу такую вещь, что все зависимые люди делают ставку на свою индивидуальность. Они видят, что происходит с потребителями наркотиками вокруг них, что люди умирают, что людям отрезают там конечности разные. Людей парализует, с людьми происходят разные вещи именно с потребителями наркотиков, так как они относятся к группе риска. Но все делают ставку на свою индивидуальность. Со мной этого не произойдет. Рідні боролися з наркозалежністю сина як могли. Після смерті батька Сергія вже ніхто не міг стримати. Йому ще пощастило, що не потрапив за грати, хоча 3 судимості заробив. Звісно, наркоман в день совершает как минимум 2 преступления. Каждый день он совершает как минимум 2 преступления. Это он приобретает наркотик и употребляет его. Но для того, чтобы кормить свою зависимость, у меня на последнем этапе уходило порядка 500 гривен в день. Это 15 тысяч в месяц. Эти деньги нужно было где-то брать. Да, я вкрал, воровал, обманывал, занимал, зная, что не буду отдавать. Маніпулював, виманював гроші у матері, маніпулував, давив на жалость. По-разному було. Потім в ітогі продав все із дому. Продав все підчистую. Друзів уже майже не лишилося. Частина померла, частина за ґратами. Ніхто із них із голки не зістрибнув. Сергію це вдалося. Він потрапив на реабілітацію. Я потрапив в лікарню з абцесом. У меня был абцесс в подмышечной области. Причем денег на больницу у меня не было. Температура у меня поднималась до 40. Боли были невыносимые. Я думал, все, что вот он пришел час, когда я буду умирать. И в этот момент появилась мама, которая положила меня в больницу, где мне прооперировали, и в этот же момент она предложила мне поехать на реабілітацію. Я очень благодарен, моя жизнь змінилась кардинально. У центрі Сергія навчили жити заново. Тепер він вміє радіти без наркотиків. Вже майже 2 роки хлопець живе, як він говорить, тверезим. За цей час отримав 2 спеціальності.
Вони йому допомагають витягувати таких же, як і він, із біди наркозалежності. Він пропонує свою допомогу усім, хто цього потребує. Його телефон 095-138-0234. А у кабінеті довіри, що у центральній поліклініці, завжди чекають на тих, хто хоче анонімно і швидко обстежитися на ВІЛ-інфекцію. Тепер тут, на місці, за кілька хвилин поставлять діагноз і призначать лікування. Світлана Жайорнок, Віталій Щербаков. Новини.